Оплески, гарний настрій та сльози на очах. Від сміху. Ось так у Дніпрі завершився перший міжнародний фестиваль театрів «Кабаре», який пройшов у рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця». Він тривав 2 дні і був приурочений до 30-річчя нашого дніпровського театру КВН ДГУ. Він же відомий як «Веселий пісець». По мені він пройшов по-хорошому сумбурно, собственно, таковим і жанром є «Кабаре». Були представлені самі різні жанри. Це проба пера, це смотр сил, що є в Україні, що є рядом. Перший день пройшов на твердую четверку с плюсом, как по мне. Но я перфекціоніст, я завжди хочу ідеал, а ідеал, я думаю, буде догонять нас сьогодні. На фестиваль з'їхалися найяскравіші представники жанру кабаре з України, Росії, Франції та навіть Ізраїлю. Учасники кабаре «Буфон» приїхали до нас з Одеси. Кажуть, рівень фестивалю високий, тож з задоволенням виступають на сцені у Дніпрі. Обалденно. Прекрасно, да. Кроме шуток. Да, да, честно. Да, мы были на многих фестивалях. Это одна из лучших организаций, которую мы встречали. Это действительно. Знаете, не выгнали, пригласили на второй день, да, значит, да, нормально. Не выгнали, значит, да, хорошо. Да. Зрители очень хорошие у вас здесь. Да, да. Глядачі самі в захваті від виступу театрів кабаре. Кожну сцену зустрічають з оплесками та гучним сміхом. Сейчас ему больше, наверное, уже интересно, смогу ли залезть я на это волшебное кресло. Прекрасные эмоции. Спасибо большое за праздник. Очень рада быть на этом фестивале, потому что увидела всех своих любимых артистов. Все было очень супер, мне очень понравилось. Замечательні люди, все хорошо. Організатори кажуть, будуть продовжувати дарувати людям радість та хороший настрій. Тож фестиваль театрів кабаре буде проходити і надалі. На всі віка, ближайші 3-4 віки, ми запланували раз в год проводити фестиваль кабаре. Все лучше і лучше. Тому що осінь – це ж депресія і прочее, це вважається, хоча це хороше разноцветне время. А наша задача – лечити людей депресії, вселяти в них віру. А що так вселяє віру? Как кабары. Ничто. Поэтому, конечно, пока осень. Оксана Онищенко, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.